Світ казки привезла до Івано-Франківська майстриня Ярослава Синюк. Жінка приїхала зі Львова у товаристві 200 ляльок-мотанок. Усі зроблені самотужки. Авторка зізнається, у дитинстві саме ляльки їй бракувало, тож втрачене нині має сповна. Мотанки Ярослави – обереги. Своїм мистецтвом майстриня ділиться охоче. Можна вставляти сіно, можна вставляти свічене зілля. Так? Плануєте, щоб ручки рухалися, можна вставити дротик. А якщо ні, просто так, значить без дротика. В кожному разі у нас виходять ось такі ручки. Є тут славні жінки України. Прості селянки, покутські леді, космацькі панянки, веснянки, шляхетні боярині. Кожна з них неповторна та елегантна. Найдавніша лялька з колекції пани Ярослави – ось ця панянка з колодка часів скіфської доби 5 століття до нашої ери. Тамтешні панянки зазвичай любили носити хутро. Улюблені героїні з бабусиної скрині. Ці ляльки своєю поставою дещо схожі на маму авторки. Головна їх окраса – старовинна вишивка. Мотанки Ярослави – це не лише забавки. Це своєрідний путівник в історію жіночого вбрання та етнічних особливостей краю. Жодна Барбі не позмагається з мотанкою. Одягають кінамиста, заплітають коси, прив'язують стрічки, і вони кажуть, оце моя українська лялька Барбі. Тобто, я думаю, що вони будуть її більше цінувати, більше любити, і деколи батьки вкладають великі кошти в дорогі забавки, і дитина не так вміє цінувати, як цінує ляльку, створену власними руками. Свій творчий спадок майстриня зберігає у гардеробній. Каже, витвори потребують ретельного догляду. Особливо авторка тривожиться, коли ляльки мандрують з міста до міста. А транспортувати не завжди вигідно, розумієте, таким чином. Я вже зараз їх обгортаю в кульочки, кожну лялечку, от, і гарно складаю. Але все рівно після того, як вони переїжджають з однієї виставки на іншу, я мушу глянути кожну ляльку. Наразі майстриня працює над створенням ліричної і водночас сміливої роксоляни. А ще мріє створити колекцію жінок, які б гідно представляли кожен регіон України. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.